Ось згарище, яке залишилося від вчорашньої пожежі 26 серпня, близько 23 години, поширили інформацію та підкріпили відео очевидці, що начебто масштабна пожежа горить один із корпусів Ужгородського національного університету. Проте інформацію в УЖНУ не підтвердили. Інформація, яка швидко поширилася у соцмережах та інтернет-виданнях, не точна. Перебільшені і масштаби пожежі. Там залізні двері. Мусор вечором, десь в 11 вечора. Десь так. Та я там рядом живу. Передзвонили, то приїхали дві машини, то і все. Не наш, не УЖНУ, а це ДУКАТ, це от чесно. Фактично воно тепер був як ДУКАТ, якась заборгованість була, це як тепер воно власності банка. У прес-службі ДСНС прокоментували подію. Повідомлення про загоряння сміття на відкритій території у новому районі на вулиці Заньковецької, 89, надійшов рятувальником о 21 годині 49 хвилин 26 серпня. Вогнеборці 14-ї пожежної частини прибули на місце події і локалізували вогнище, а за 25 хвилин повністю загасили пожежу. Внаслідок відповідного загорання було знищено 10 квадратних метрів сміття, однак вчасні та оперативні дії бійців ДСНС надали вогню розповсюдитися на поруч розташовану занедбану будівлю колишньої банківської установи та врятувати її від знищення вогнем. Загалом працювало 10 бійців ДСНС та 2 автоцистерни. Відповідної пожежі ніхто не постраждав. Варто додати, лише за ці вихідні на відкритих територіях Закарпаття горіло у 30 точках, а з початку 2019 року зафіксовано 1178 пожеж в екосистемах області, які знищили суху рослинність, чагарники та сміття площею понад 1000 гектарів. На щастя, загиблих і постраждалих немає, проте завдано шкоди екології краю.